Де, друзі? Я багато разів казав, наші партнери в нас вірять, але вони вказують на проблеми, які є в нас. І для цього вони використовують ЗМІ. Більше того, журналісти західних ЗМІ самі бачать, що відбувається, тому акцентують увагу на надважливу. Наприклад, на днях вийшла стаття в виданні The Economist, яка називається «Останнє завдання, що стоїть перед Україною, як упоратися з надією». Хоча я би перефразував, як впоратися з корупцією і з невірою. До речі, само видання і пише, що окрім перемоги над Росією, Україні необхідно боротися з корупцією та будувати демократію. Україна повинна боротися з корупцією, наголошує The Economist. До речі, не один The Economist. Die Welt, Die Zeit, Guardian, Telegraph – всі вони пишуть одне те ж саме. Корупція нищить країну не менше, ніж Росія. При цьому вони вказують на те, що Володимир Зеленський схиляється до ідеї тривалішої війни, оскільки зростає впевненість у тому, що Росія з його палаючими нафтопереробними заводами, ставнуючи економіки, незадоволеною елітою стає дедалі нестабільнішою. Більше того, Зеленський сам виходить і каже західним виданням, з українцями він не говорить, і каже про те, що мабуть, треба готуватися ще 2-3 роки воювати. Цікаво, що раніше було 2-3 тижні, тепер 2-3 роки. Цікаво, що буде наступним, 2-3 десятиліття чи що. Але головне, що за цей час можуть встигнути нарешті добудувати будинків династії, і ми дізнаємось, хто ж той Вова, для якого будують дім поряд з будинками Андрія, Міндіча та Чернишова. Але при всьому цьому, і західні видання на це теж звертають увагу, новини на фронті або з фронту найобнадійливіші за останні пару років. Після зняття Залужного ситуація була катастрофічна. Але зараз вона трохи виправилась, хоча ситуація з мобілізацією, на це теж звертають увагу наші партнери, просто жахлива. Більше того, всі звертають увагу на те, що Зеленський не торкається цієї теми, вона йому або не цікава, або доволі токсична, і тому він її обходить. Він чіпає тільки те, що несе позитивний результат. Так от, кажуть, що українські командири вважають, що наші сили керованих безпілотників знайшли нарешті формулу протидії наземним силам Путіна. Наприклад, той же самий генерал Павло Паліса, бригадний генерал, помічник президента України, каже, що Кремль знову наказав своїй армії досягнути адміністративних кордонів Донбасу, цього разу до осені. І ми ж не перший раз це чуємо. Вони постійно ставлять цілі, це зрозуміло, не можуть їх досягнути, але ставлять нові. Першою нездосягненою з ціллю став Київ за 3 дні. Після того, як вони відсмоктали, вони постійно ці терміни тепер збільшують. Але при всьому тому Паліса каже, що те, що хочуть досягнути росіяни, не зможуть. Він відкидає взагалі таку перспективу. Не все на полі бою можна порахувати цифрами, каже Паліса, і ми маємо перевагу в професійності, швидкості, технологіях, моральному дусі. Я з ним повністю погоджуюсь. Єдине, хотілося б запитати, чи не хоче він підштовхнути президента, поставити питання Руба про мобілізацію, що, може, треба закликати все ж таки прихильників президента приєднатися до захисту вітчизни, чи це дуже б'є по рейтингу президента, і тоді вони не будуть його прихильники підтримувати, тому він не буде закликати. Ну, тож, інтереси Зеленського домінують над інтересами держави. Але це не все. Одне із найцікавіших моментів – те, що є підвищення ефективності українських БПЛА великої дальності, і вони дійсно сіють хаос в російських ланцюгах постачання, б'ють по забезпеченню контрактів нафти, по нафтопереробці, все інше. Це все суперово. Але коли я читаю, що деякі наші командири кажуть, що криза буде в російській системі ППО до осені, мені хочеться запитати, а в нашій системі ППО все гаразд? Бо до осені ще треба нам дотягнути. І масовий, наприклад, ракетний безпілотний удар по Києву в ніч на 23 травня уразив щонайменше 40 об'єктів, вибачте, будь ласка. На це вказує The Economist. Російські FPV-дрони підривають мирне життя в містах поблизу лінії фронту, наприклад, в Запоріжжі, в Харкові, в Херсоні. І цієї зими, взагалі, давайте відверто, Київ опинився на межі повного відключення електроенергії. У лютому, за словами інсайдерів, система була лише за один цілеспрямований удар від колапсу.
Нам просто пощастило, це відверто. А, до речі, жодна людина не відповіла за те, що розкрали гроші, які були виділені на забезпечення захисту енергооб'єктів. До речі, Галущенко був проти взагалі витрат на цього і розповідав якісь казки. Що ми бачимо зараз? Він сидить, але ще не до кінця, поки в СІЗО. Опитування української громадської думки, проведене на замовлення американської НГО, показали, що суспільство розкололося на 3 табори. Зараз є патріоти, їх 46%, скептично налаштовані, помірковані 36% і демотивовані 18%. Показало, що головним демотивуючим чинником для всіх є не травма, виснаження чи російські атаки, а корупція еліт, недовіра до інституцій, і на це вказують журналісти, та мовчання влади. Тож, коли Володимир Олександрович Зеленський мовчить про те, хто такий Вова, для якого будують будинок в династії, ну хоч скаже, хай не знаю, не мій будинок, хай скаже, просто скаже хай. Або скаже, що його будинок, тоді треба знати, звідки гроші, бо Подоляк каже, що там гроші можуть бути. Веніславський каже, що навіть якщо що тут президент заможня людина, хай покаже, звідки він взяв ці гроші, все. Зняв з рахунку, переклав, бо набушники кажуть, що там 72% кеша із корупційних схем. Тож не все так просто. То це замовчування призводить до зневіри, а зневіра призводить до трагедії всередині країни. І попри всю сміливість і дипломатичну спритність, Зеленський дуже образливий, вказують журналісти. Замість того, щоб приймати уряд, що складається з талановитих людей, як стверджують інсайдери, він скотився до дедалі все більш відстороненого візантійського стилю правління. Внутрішня політика становить значний ризик для перспектив країни. Розумієте? На фронті ми можемо перемогти, а через дурні дії Зеленського, на що вказують The Economist та інші видання, ми можемо програти. Наприклад, The Economist пише, його адміністрація контролює значну частину медіапростору, включно з анонімними акаунтами в соцмережах, які використовуються для дискредитації опонентів. Уявіть собі, наші партнери прямо пишуть, Зеленський займається чорнухою, його люди займаються дискредитацією опозиції, дискредитацією критиків, атакою. Але це ж класичний російський сценарій. Ну, чи в Білорусі такий же є. То ми точно не крокуємо, як казав Хвильовий, геть від Москви, чи яка разниця? Бо мені щось здається, що питання є. Процитую The Economist. Зеленський не терпить сильних людей, скажеться високопоставлений співробітник розвідки. Він створив навколо себе культ лояльності. Джерела в уряді кажуть, що Зеленський віддав наказ готуватися ще до 2-3 років війни. Немає переконливих причин, чому Україна не може продовжувати воювати так довго. Вона виживе, хоча й заплямована мілітаризмом і військовою корупцією. Це пише видання The Economist. І журналісти ставлять питання. Так, Україна, ймовірно, вийде з кризи, як ушкоджена, але функціонуюча демократія. Та нова середня держава, бідна, травмована, але впевнена у своїй ідентичності. І тут головна проблема. Якою вийде Україна? Коли і як? Бо те, що робить Зеленський, і на це вказують не тільки західні журналісти, а й політики і всі інші, говорить тільки про одне. Він боїться втратити владу, тому що розуміє, що за цією втратою буде відповідальний за скоєне. І не лише за корупцію. І за порушення Конституції, і за багато що ще, і за все це треба відповідати. Наприклад, згідно закону України, президент повинен у разі загрози повномасштабного вторгнення оголосити військовий стан, провести мобілізацію і евакуацію з напрямків вторгнення. Зеленський нічого цього не зробив у 2022 році. А це порушення закону. Пряме. І так, поки він президент, на нього розповсюджується імунітет. В той день, як він втратить посаду, він стане непідозрюваним. Він стане підслідним. І він це дуже добре знає. І от на це вказують журналісти. Зеленський хоче гратися в царя. Це треба розуміти. Тому і мовчить про те, чий будинок в династії, що це за двушечки на Москву, про Єрмака, Міндіча і все своє оточення, яке вже отримало підозри в корупції. Зеленський – класичний авторитарний лідер, який, не маючи досвіду, розуміння і знань,
намагається підмінити їх популізмом, акторством і шоуменством. Як в нього виходить, можна подивитися. На заяви про те, що в Києві буде блекаут, він зробить блекаут в Москві, в Києві блекаут відбувається. В Москві ні. На заяви, що ми закриємо повністю небо, 40 вражених об'єктів в Києві. На заяви про 3000 ракет, ми все знаємо, на піздюков. Тому ефективність цього президента оцінювати ми будемо, звісно, згодом. Але зрозуміти, що відбувається не так, ми можемо і зараз. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви не забуваєте підтримувати ЗСУ. Донати на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, тримаємося, і все буде Україна. Па-па.